меня вообще есть такое желание сделать Чернигов столицей 3D-печати Украины. То есть, чтобы в каждой школе был 3D-принтер, чтобы 3D-принтеры были во всех кружках, где это необходимо, чтобы это, чтобы наличие 3D-принтера в школе это было не какая-то редкость, это наоборот, чтобы это был стандарт такой. Цели еще были поставлены вровно, когда мы были на сборах. Перед миром выезжали, хотела занять 2 первых места, поставить рекорды 4. В том году поставила только 3, в этом 4 уже. Уже достижение. Сьогодні багато людей, які живуть в квартирах, в будинках, вони соромляться показатися, їм незручно, для них не створені умови вийти на таке святкування. І хочеться, щоб та соціальна служба, яка створюється в багатьох містечках і громадах, дійсно приносила їм радість і підтримку і руйнувала бар'єри. У місті таки закінчилась вакцина проти грипу. Про це заявив на оперативній нараді міського голови. У профільному управлінні стверджують, зараз дістати щеплення від вірусного недугу у Івано-Франківську доволі проблематично, адже в аптечних складах їх просто немає. У нас немає жодної нашої міської комунальної аптеки, аптеки у нас всі приватні. І переважно є така практика в Україні, на жаль, що аптеки мають вакцину проти грипу до Нового року. Після Нового року практично аптеки не закуповують і не тримають цю вакцину. Так, за перші 3 тижні 2020 року у місті на грип та ГРВІ захворіло трохи більше 1000 івано-франківців. 75% з них – діти. Проте посадовці запевняють, ці показники поки не є критичними. В Департаменті освіти та науки стверджують, проблем з відвідуваністю у школах наразі немає. На вчорашній день 8% дітей не відвідували освітні заклади. Це, в принципі, нормальний показник. А ненормальний – то скільки? 23-24 вже відсотки. 30 бувають. Лікарі відзначають, почастішали випадки звернень у медзаклади з підозрами на пневмонію. Так, зокрема, минулого тижня зафіксовані випадки середньої важкості серед дітей. Тому медики радять у разі появи високої температури та симптомів респіраторних захворювань залишатися вдома та проконсультувати з лікарем. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402. Дніпропетровська облдержадміністрація шукає інвесторів для всебічного розвитку курорту Солоний Лиман. Унікальний оздоровчий комплекс вже найближчим часом планують перетворити на сучасний курорт європейського рівня. Нині, за словами голови ОДА, триває процес пошуку інвесторів, котрі допоможуть області модернізувати лікарню, зробивши її більш привабливою для відвідувачів. Після того, як ми не можемо користуватися грязями в Криму, в САКах, да, це залишилося одне там, з трьох місць в Україні, де взагалі є лікувальні грязі. Тобто Солоний Лиман – це ексклюзивний курорт, де можна дієво пролікуватися грязями, і тут унікальний мікроклімат, тому що це унікальне солоне озеро в центрі країни. Тут є унікальний мікроклімат. Тому ми хочемо знайти сюди інвестора. Власне, вже провели попередньо навіть переговори з потенціальними інвесторами, які можуть взагалі всю цю ділянку за мною озеро, навколо озера, щоб зробити рекреаційну зону для мешканців не тільки нашої області, для всієї України. На сьогоднішній день у реабілітаційному центрі «Солоний Лиман» лікують захворювання хребта, шлунково-кишкового тракту, а також допомагають відновитися після травм учасникам бойових дій та пересічним мешканцям регіону. Однак родзинкою місцевого курорту, за словами лікарів, є унікальні за складом лікувальні грязі та цілюща мінеральна вода. Основою лікування в реабілітаційному центрі «Солоний Лиман» є використання унікальних за складом мулово-сульфідних лікувальних грязей Солонолиманського родовища. Ці грязі є унікальними в Україні, навіть у світі, і вони мають надзвичайно високоефективні лікувальні властивості. Грязі лікування поєднано в закладі з апаратною фізіотерапією, з медикаментозною терапією, з лікувальною фізкультурою, масажем. Ну, фактично, реабілітаційний центр «Солоний Лиман» є закладом, який надає реабілітаційну допомогу на рівні сучасних, усіх сучасних світових стандартів.
Нині реабілітаційний центр на базі курорту Солоний Лиман вже прийняв більше 5 тисяч мешканців регіону, в тому числі і учасників бойових дій на сході України. Одним з них є Ігор Ковальчук, який вперше потрапив до Солоного Лиману ще у 2015 році через травму спини. Каже, що з того часу кожного року проходить тут оздоровчий курс, який йде тільки на користь. Мене сюди направили з 15-го року, як демобілізувався, мене зразу сюди направили, і я кожен рік сюди приїжджаю. Це вже шосте. В 15-му году сюди єлі доповз, бо сюди був. В 15-му году він єлі дійшов, а через 3 неділі тут перебування, я сюди вже вилетів, я вже землі не чувствував під ногами, я вже, як вроді, літав, навіть можна сказати. І з кожним роком все краще і краще. Об'єктив, 27-й канал. Наталія – мама 2 хлопчиків. Вони побачили світ передчасно. На 32-му тижні вагітності жінці зробили кесарів розтин. Тому що це 2 дітей, трохи було ризиковано якби для мене. Я вирішила, був кесарів розтин. Ще будучи на обліку у лікаря, їй видали перелік медикаментів, які обов'язково потрібно мати до пологів. Вартує він орієнтовно 500-700 гривень. Туди в список входить фізрощин, окситоцин, канавіт, який робиться дитиночці після народження, це вітамін К. Але на кесарів розтин це треба зовсім інший пакет, зовсім інший набір. Нам лікарі все надали своє, в лікарні все дали, в реанімацію діткам все дали. А ви додатково щось купували саме? Те, що треба ще дітям до цього, там каші, поки ще не було молока грудного, то все це ми купували. Наталія стверджує, що за кесарів розтин не платила. А от Марія народжувала природнім способом рік тому. За пологи лікарям грошей не давала. Є такі, що треба обов'язкові благодійні внески, і так само, якщо ти домовляєшся за лікарем за попередні, що він буде точно в тебе на родах, то він теж так каже, скільки йому треба платити. Я вважаю, що це їхня робота, і так само кожен робить свою роботу, він має зарплату. Однак поширеним є явище, коли батьки самі віддячують лікарю вже після пологів. Я не домовлялася, я платила, але це моя була власна ініціатива. Якщо маєш можливість, можна подякувати, але це не є не обов'язково. В Україні медицина безкоштовна, про це наголошують у пологових будинках. Жінка розраховується чи не розраховується з лікарем, ми в цей процес не втручаємось, тому що, знову ж таки, жінки прекрасно народжують в чергових лікарів. Так, хтось приносить коробку цукерок, хтось, можливо, віддячується і по-іншому. Тобто сказати, що хтось вимагає з пацієнтів кошти, я таких інцидентів за рік ще не чула. А вже з 1 квітня медичні заклади фінансуватимуться з Національної служби охорони здоров'я. Відповідно до програми медичних гарантій за кожну жінку, держава буде сплачувати пологовим будинкам понад 8 тисяч гривень. Стосується це тільки тих установ, які відповідатимуть вимогам та укладуть договір. Це повністю введення вагітності і родорозрішення. Тобто, якщо людина буде поступати в плановому порядку, роділі в стаціонари, тобто це все буде повністю покриватися державою. За державний кошт буде відбуватися, і вже ніяких там ні благодійних внесків і так далі не повинно передбачатися. Пологи прийматиме черговий лікар, породілля платитиме фіксовану офіційну суму лише за додаткові послуги, наприклад, зручнішу палату або за вибір лікаря. До слова, зараз за палати будь-якого типу у Рівненському міському пологовому будинку не платять породіллі, які живуть у Рівному. Якщо ж пацієнтка з іншого населеного пункту, то за звичайну палату доведеться викласти 500 гривень, за просторішу та комфортнішу – 1700. Фактично, реально все лягало на плечі, як і по будь-якому захворюванню, так само і по пологах, все лягало на плечі самих пацієнтів чи роділь в даному випадку. Якщо з 1 квітня у пацієнтки вимагатимуть оплату за пологи чи кесарів розтин у медичному закладі, який співпрацює з Національною службою охорони здоров'я, то угоду розірвуть. Інесса Пославська та Денис Чиж. Новини Рівного. У
15-му ліцеї урок інформатики. Вчитель Микола Цибулько пояснює дітям нюанси програмування. Його вихованці цього ще не знають, але незабаром їм випаде нагода взятися за дещо більш практичне. Адже у їхньому навчальному закладі з'явиться 3D-принтер. За словами педагога, це буде прекрасний різносторонній тренажер для учнів, починаючи з 8-го класу або навіть молодших. Ну, наприклад, якщо вивчається і програмування, і так далі, то можна перейти, наприклад, до робототехніки через те саме, відповідно, Arduino. І вже деталі самих роботів, ну, тобто не якісь стандартні братики, які є в наборах, а відповідно самі друкувати і далі створювати. Крім того, є ж окрема тема як 3D-моделювання. Тобто зараз вона розглядається так більш віртуально, тобто там екрані подивилися і так далі, і покрутили ці модельки. А відповідно з 3D-принтером вже буде можливість щось створити своє власне. 5 3D-принтерів вирішив подарувати чернігівським школам місцевий інтернет-підприємець Артем Кравченко. З його слів, це буде не лише благодійною акцією, а й внеском у майбутнє. Адже в Україні зараз сильно бракує спеціалістів з 3D-друку. На ринку повно вільних місць, і молодь, що володіє необхідними навичками, без проблем знайде собі роботу або й відкриє власну справу. У мене взагалі є таке бажання зробити Чернігів столицею 3D-печаті України. Тобто, щоб в кожній школі був 3D-принтер, щоб 3D-принтери були во всіх кружках, де це необхідно, щоб наличие 3D-принтера в школе это было не какая-то редкость, это наоборот, чтобы это был стандарт такой. За словами Артема Кравченка, індустрія 3D-друку надзвичайно різноманітна. За цією технологією можна виготовляти цілу низку речей – від ливарних форм до ракетних двигунів. Але для малого підприємництва, яке більше пасує молоді, підійде малосерійне виробництво різних деталей, запчастин, сувенірів тощо. Часто це деталі, які віддільно не продаються, а продаются только в сборе либо полностью со всем устройством, либо же с блоком каким-нибудь. Ну, например, это форсунка фаромывателя. Она идет вместе с блоком фаромывателя, он стоит бешеные деньги. Одна форсуночка, она вот такого размера, она маленькая. Шестеренки в блендеры, шестеренки в стеклоподъемники, шестеренки, я не знаю, там в замки какие-то там, в... Эти там сидения, вот эти вот как доводчики сидений, в общем, крышки различные. Наразі 3D-принтери для чернігівських шкіл їдуть із-за кордону і прибудуть приблизно через місяць. Артем Кравченко пообіцяв також допомогти усім бажаючим у пошуках деталей, моделей і путівників до цих приладів, щоб знайомство з новою технологією пройшло гладко. У цьому році український уряд вирішив приділити більше уваги харчуванню у школах. І відтепер кухарі в навчальних закладах вчаться працювати за збірником рецептів Євгена Клопотенка. В Лужанській школі презентували результати нового меню. На базі Лужанської ЗСО вже близько 2 років йде експеримент використання, так сказати, елементів мультипрофільного меню. Це 2-3 на вибір, так сказати, страви, коли дитина сама собі обирає, що вона хоче з'їсти. Технологію і продукти харчування за рецептами Євгена Клопотенка для школярів, кажуть, узгоджували з лікарями, дієтологами, а також обговорювали з батьками. Наразі дуже багато таких, скажімо, є питань, дещо спірних, дещо ті, які, скажімо, непривичні для закладів, так і для харчування, але варто пробувати. Прикладу, якщо в шкільному меню не було ніколи гамбургера, так, то сьогодні за збірником Євгена Клопотенка, він є в меню, розроблена його технологія, ну і гадаю, що ученням, школярам така страва буде до душі. Тим часом ми поцікавилися у самих дітей щодо їхніх вподобань. Я люблю їсти картошку з котлетою найбільше. Люблю той коржик, то тортик. Люблю їсти барабульку і рибну котлетку. Солодку я обично в столовці не дуже люблю їсти. Хіба що чай там люблю, барабульку. Подобається? Так. Я люблю їсти в школі макарони. Макарони? А м'ясо? І м'ясо. А ще що дуже по своїй страві улюблені, які тут у Києві в школі? Ну, ще барабуля. Мультипрофільне меню вже введено в опірних школах Чернівецької області та в деяких міста. Тетяна Таран, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рима Багнюк – 11-класниця Слов'янської школи-інтернату для сліпих та слабкозорих дітей. Спортсменка стала найсильнішою дівчиною чемпіонату світу з пауерліфтингу серед учасників вагою більше 90 кілограмів, посіла 2 других місця серед дорослих та встановила 3 світових рекорди серед юніорів. Было немного страшно, потому что выезжала первый раз, и у меня была очень сильная конкурентка из России. И, ну, она очень долго занималась, и получается, мои первые соревнования прошли на второе место, потому что по возрасту она намного дольше занимается, чем я, и меня она выиграла по взрослым, а по юниорам была первая я. Было немного страшно, потому что были травмы, и боялась, что могу занять и третье место. Ну, как-то переборола свой страх и заняла второе. Задля результату доводиться наполегливо працювати, зізнається Рима. Перед важливими змаганнями, такими як чемпіонат світу, спортсменка дотримується особливого режиму та активно тренується. Валентина Григорєва – ще одна учасниця чемпіонату світу. У спортсменки в особистому арсеналі 2 золоті медалі та 4 світових рекорди. Цели еще были поставлены вровно, когда мы были на сборах, перед миром выезжали. Хотела занять 2 первых места, поставить рекорды 4. В том году поставила только 3, в этом 4 уже для достижений. Загалом на чемпіонаті світу у Єгипті були 7 спортсменів, які навчаються в Слов'янську. Відбір кандидатів відбувається за результатами чемпіонату України. Ігор Котляров тренує спортсменів вже більше 15 років. Тренер впевнений, у змаганнях немає неважливих моментів. У Єгипті на результати спортсменів вплинула неякісна магнезія і використовує для того, аби штанга не вислизала з рук. На чемпіонаті міра у многих спортсменів, не тільки з нашого міста, да, від нашої області, да, але й зі збірної України у нас выскальзывала с рук штанга. И штанга профессиональная, мы осматривали ее, она стандартная, но мы не могли понять, в чем дело. Оказалось, дело в том, что мы выступали в Египте, и у них было плохое качество магнезии. Повлияло немножко на результат, на рекорды повлияло. У нас Юра, у нас последнее упражнение становая тяга, Юра Романюк, он из-за этого не установил мировой рекорд. Я занял 2 первых места, то есть в троеборье и в жиме лежа. Получается, 2 мировых рекорда установил в приседании со штангой и в жиме лежа штанги. И заходили мы еще на рекорд по тяге, но там были некоторые нюансы с магнезией, со скользкой. Не совсем получилось поставить этот третий рекорд. Поэтому в этот раз только 2. Спортсмени продовжують наполегливо тренуватися і готуються до наступних змагань. Найближчі відбудуться в березні. Це черговий чемпіонат України. У Чорткові освятили соціальне таксі. Його вартість – 1 200 000 гривень. Автомобіль міська рада придбала на умовах співфінансування із державного бюджету. Сьогодні багато людей, які живуть в квартирах, в будинках, вони соромляться показатися, їм незручно, для них не створені умови вийти на таке святкування. І хочеться, щоб та соціальна служба, яка створюється в багатьох містечках і громадах, вона дійсно приносила їм радість і підтримку і руйнувала бар'єри. Чин освячення здійснив преосвящений владика Димитрій, єпископ Бучицький Української греко-католицької церкви разом із священниками Чорткова. У місті, якщо ви знаєте, є приблизно 150 людей неповносправних. В районі є 350 таких дітей, людей також і старшого віку. І вони потребують засобів, які могли б їх спрацюватися нормально. І це перший такий автомобіль в нашому місті, який дійсно буде для цього пристосований. Тільки бажаю одного, щоб він працював на повну потужність, ніколи не простоював, щоб завжди він був корисним для тих, для кого він є призначений. Хто стукає, тому відчиняють. І ось саме важливе, що якраз ці люди, які потребують цієї уваги, сьогодні відчули, що вони не забуті. І тим самим проявляються влади і місцевої, і вищої, та всіх нас милосердя в такому ділі, що ми не думаємо тільки про себе, а пам'ятаємо за них. А це якраз є милосердя. Соціальне таксі укомплектоване спеціальним підйомником. Автомобіль розрахований на 6 осіб. У
У Міжнародний день обіймів проводяться флешмоби, під час яких люди спонтанно обіймають один одного на вулиці, даруючи один одному заряд позитиву і радості. За своєрідним повір'ям, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Психологи ж стверджують, для нормального життя у сучасному суспільстві обійми просто необхідні. Психолог Вірджинія Сатір, вона сказала так: для виживання потрібно 4 об'яття в день. Для нормального жизнеобеспечения 8, а для роста и развития 12. Вот когда мы хотим просто выжить, нас должны обнять 4 раза. А когда мы хотим вообще чего-то достигать, 12. А многие люди проживают свою жизнь, отказываясь от этого, не пуская никого. Дотики – це передача енергії від людини до людини, величезний ресурс, значення якого важко переоцінити, каже Ірина Корнетова. У об'ятті є шикарний ресурс. Нам не дасть такого відчуття ніколи ні любима робота, ні гроші, ні признання, іменно те, що нам дають об'яття. Тому обніматися потрібно. Саме обійми дозволяють відчувати свою потрібність і приналежність, пояснює фахівець. У нас среди наших языков любви есть такой язык – физические прикосновения. Я понимаю, что меня любят, когда ко мне прикасаются. И вот объятие – это как ничто другое говорит о том, что ты дорог, я тебя люблю, я тебе дам защиту. Когда мы обнимаемся, мы создаем прекрасное ощущение принятия. Даем какому-то другому человеку свою заботу, свою поддержку. Можно обниматься в семье, можно обниматься с людьми, близькими, знакомыми, хорошими приятелями. Через тактильні відчуття у дітей формується відчуття світу і навколишнього середовища, розповідає психолог. Если мама до года ребенку дает сполна объятия, вот самое важное, это первый год, когда у ребенка формируется базовое доверие, базовая любовь. И ребенок, вырастая, может нести дальше, с кем-то делиться любовью. Не менш важливі обійми і для літніх людей. Родители старенькие, приходят к ним дети. Как важны для этих стареньких родителей вот эти объятия. Они уже сами получают защиту и любовь своих детей. Им этого не хватает. Это нужно понимать. Дуже часто у стресовій ситуації дотики можуть стати для людини справжньою терапією, каже психолог. Когда человек, которого мы обнимаем, находится в тяжелой ситуации стрессовой, во-первых, он долго не разрывает объятия, во-вторых, он нас гладит. Его это успокаивает, тактильное прикосновение к другому человеку, с которыми объятия желанны. И он пытается продлить вот это состояние, поскольку ему тоже очень важно быть сейчас принятым. Обійняти – значить дати іншій людині зрозуміти, що ви готові прийти до неї на допомогу, захистити у складній ситуації, пояснює фахівець. Есть объятия со спины. Подошел человек со спины и обнял. Спина у нас самое незащищенное место. Если кто-то прикрыл нашу спину, это говорит о том, что я хочу создать для тебя безопасное пространство. Ты моя, ты в моей зоне охраны, заботы. Тоже такое очень приятное объятие. Ну, есть объятия с явным налетом эротики, когда руки находятся где угодно, и если двоим это нравится, то это прекрасно. Дотик и тепло близької та рідної людини можуть творити справжні чудеса і зцілювати душі, впевнена Ірина Корнетова. Писатель Джонатана Керрола в книге «Кости луны» есть такая фраза, я просто от нее в диком восторге. Я буквально вот процитирую. Это про объятия. Его руки струились по моей спине тихими ручейками. Руки – это чудо, в них могут исчезать монетки, а еще они могут разглаживать складки печали на мятых душах. И вот когда нас обнимает человек близкий, дорогой, вот именно это разглаживание складок печали на наших мятых душах.